Провести одночасний допит експерта Незалежного інституту судових експертиз та фахівця Запорізького криміналістичного центру, який нині перебуває за кордоном, вирішив Комунарський районний суд Запоріжжя у справі про ДТП за участю переселенця Володимира Щербини та патрульної поліції. Хочу зазначити, що Куницький на теперішній час перебуває за кордоном. На теперішній час він знаходиться за межами території України. Однак він має можливість вийти на відеозв'язок з судом тільки в 9 вечора. Експерт, який був в Запоріжжі, я вважаю, просто втік за кордон. Не знаю, по яким причинам, але це вже в нього, мабуть, четверта відсутність в суді, насправді. Минулого разу його двічі чи тричі ждали, щоб він прийшов, і знову те саме повторюється цього разу. Затягування, просто затягування часу. Сторона потерпілого патрульного від коментарів журналістам Суспільного відмовилась. Нагадаємо, торік, 30 серпня, службова автівка патрульної поліції зіштовхнулася з машиною переселенця Володимира Щербини на перехресті вулиці Культурної та Манської у Запоріжжі. В результаті розслідування Щербину звинуватили у порушенні правил безпеки дорожнього руху. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 14 грудня.